Фестиваль цього року триває з 22 по 30 квітня. Вже в рамках цього фестивалю відбулися такі заходи, як показ фільму про патріарха Йосипа Сліпого. В четвер у нас була презентація альбому диякона «Коляди» в приміщенні філармонії. І сьогодні вже розпочався день з автовеломотопробігу по вулицях міста Івано-Франківська, і зараз у нас є відкриття фестивалю і естрадно-хоровий день. Завтра у нас запланована молитовна хода Вервиця від церкви Царя Христа, що на Мазлях.